Боже, така швидкість, за стільки з обожаю. Більше за нього люблю. Я тебе більше люблю. Люблять один одного і спорт маленькі тернополяни Надя та Микула, брат та сестра. У міжнародний день сім'ї вони разом з рідними – одна велика команда вболівальників та гравців у спортивно-сімейній рухенці. Наша Надійка бігає, долучає Миколку до спорту, і Тимофій також займається. Суті, можна в першу чергу – це радість дітям, особливо зараз такий складний час. Їх необхідно долучати і давати їм відчуття перемоги, в першу чергу, перемоги в житті. А я боявся, що запізнюсь. І не дарма. Адже естафети сім'ї проходили на час. Такий сімейний спортивний захід у місті проводять вже не вперше. Однак цьогоріч формат події дещо змінили. Цього року ми трішечки змінили формат. Традиційне свято «Мама, тато, я» ми трішечки змінили і назвали «Сім'я». Сьогодні в умовах війни ми урізноманітнили. Ми додали команди «Тато плюс дитина плюс мама», окремо «Мама плюс дитина» в зв'язку з тим, що батьки, тати деколи можуть бути не на місці. І також ми хочемо запропонувати нашим тернополянам перегони повзунців для дітей 6-9 місяців. Організатори переконані, що такі заходи – це насамперед про позитивні емоції, які так потрібні маленьким українцям навіть в час війни. Вони відволікаються, вони рухаються, вони отримують подарунки, вони веселяються. Батьки бачать і спостерігають за своїми дітьми, вони теж отримують позитивні емоції. І я думаю, що такі на свіжому повітрі, хороша погода, сонячна погода для сім'ї – це дуже хороший час проведення, спільний час. І це команда, це мама, тато і дитина – це одна команда, вони працюють за єдину мету. Я вдячний, що дітки, в принципі, долучаються до спорту, тому що спорт дає наснагу в житті і дає багато перспектив. Ну, і по великому рахунку радий, що мої дітки виграли, бачите, виграли. А за спортивну активність учасників естафет очікували подарунки.